Надія – журба, переселенка зі Слов'янська. Разом із чоловіком виховують трьох прийомних дітей. До Вінниці переїхали на початку квітня. Від дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» родина отримала спортивний інвентар. Житло родина винаймає, тож, каже, грошей на все не вистачає. Все залишили вдома. Тому м'ячі, шашки, шахмати – це дуже-дуже, як сказати, зараз актуально, тому що дітям треба чимось займати. Сини Надії Олександр та Данило презентом раді. Буду з братом грати гарно шашки. Можна цим усім грати, що це все є і не треба купляти за свої гроші. Це круто. Такі металеві ящики вагою до 30 кілограмів прийомним родинам переселенців у Вінниці видають із середини жовтня. Після підписання меморандуму з міжнародною благодійною організацією «СОС Дитячі містечка». Про це Суспільному розповіла директорка міського центру соціальних служб Наталя Добровольська. Ці ящики вони будуть роздаватися внутрішньо переміщеним особам, де вони проживають на території міста Вінниці. Дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування, які приїхали в місто Вінницю. Ящики двох видів, в одному розвиваючі та настільні ігри, фарби, пластилін, в іншому – набори для спорту – футбольні та волейбольні м'ячі, жилетки, скакалки, шахмати та шашки, канцелярське приладдя. Це перший транш, який до нас прийшов, а взагалі траншів буде дуже багато. Гуманітарна допомога, оргтехніка до нас буде йти, все, що потрібно переселенцям, теж буде, такі будуть гуманітарні великі вантажі будуть йти в межах даного проекту. Наразі Вінниця отримала 37 таких ящиків. Наталя Добров. Вольська говорить, таку допомогу нададуть і центрам реабілітації для дітей з інвалідністю. Серед них і громадська організація «Вінниця Даун-синдром». Це допомога не на один день, це назавжди. Тим більше, що ми плануємо все ж таки запускати свій центр і потроху-потроху збираємо, як то говориться, все, що нам необхідно для наших розвиткових занять. Окрім Вінниці, допомогу від ЮНІСЕФ роздаватимуть ще у трьох містах Вінниччини – Хмільнику, Жмеринці та Погребищі. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.